У японській Нарі олені перетворилися на повноправних містян. Тисячі рогатих вільно гуляють парками та вулицями, але щодня, в певний час, вони збираються разом і за незбагненним покликом природи прямують до середмістя. Люди в мегаполісах перестали чути дихання землі. Проте дивна поведінка тварин переконує, ритм планети таки існує. Всім привіт! Я у найбільш дружньому місці у світі. Ці рогаті нахаби точно знають, як привернути до себе увагу. Вони не з тих, хто чекатиме зеленого сигналу на світлофорах. Вони можуть навіть зайти у ресторан чи зазирнути до вбиральні. І точно знають, звідки береться їжа. Олені у Нарі вважають двоногих своїми персональними гаманцями і ні за що не відпустять туриста, доки той їх не пригостить. А туристи тільки раді. Вони сунуть сюди тисячами. Олені такі милі, як маленькі цуценята. Їх навіть можна погладити. Я просто у захваті. Для мешканців Нари це не навала, а небесний дарунок. За легендою, тисячу років тому оленів сюди привів бог грому, щоб вони охороняли місто від бід. І дійсно, відтоді Нара лише процвітає. Але щовечора, рівно о 18:30, стається дивина. Півтисячі оленів з усіх куточків міста збираються разом і на годину всідаються у тиші навпроти Національного музею. Як вони так точно відчувають час? І хто скликає їх на оленячі збори? Це офіційно визнана таємниця, яку досі ніхто не розгадав. Сотні благородних тварин медитують у променях призахідного сонця і насолоджуються спокоєм протягом години, а потім мирно розходяться на всі біч у своїх оленячих справах.